Сьогодні у випуску. Артисти продовжують тішити лайв-концертами та прем'єрами. В Україні стартує масштабний благодійний онлайн-марафон. Екскурсії музеями світу, не виходячи з дому. 10 годин разом вдома. Таким масштабним і благодійним онлайн-марафоном збиратимуть кошти для постраждалих від коронавірусу. Ініціативу вже підтримали топ-артисти, публічні персони, меценати, блогери та спортсмени. Ще одна мета онлайн-дійства – згуртувати українців на карантині. Ініціатори надихнулися традиціями західних зірок, які неодноразово показували свою єдність у боротьбі з глобальними проблемами, збираючи великі суми для їх вирішення. Як-от нещодавно Елтон Джон зібрав світових зірок заради боротьби з COVID-19. Український музичний 10-годинний марафон «Разом вдома» стартує 15 квітня. Початок 14:00. Про її перший онлайн-концерт ми вже розповідали, та вона вирішила не зупинятися. Бандура Girl Анастасія Войтюк зробила ще одну трансляцію виступу зі студії на YouTube. Цього разу її концерт, окрім українців, дивилися жителі Польщі та Нідерландів. Чашки чаю, ноутбук та мікрофон. Соломія Чубай показала своїм прихильникам своє робоче місце під час карантину. Творити музику разом в умовах дистанції виявилося доволі складно, ділиться в своєму дописі Соломія. Затримка звуку на кілька секунд і все злітає. Але музиканти не опускають рук. На поширеному відео Чубай пояснює басисту Андрію Конику, якою вона бачить його партію у новій пісні. Культурний карантин триває і серед театралів. Львівська опера «І люди, і ляльки» театр Лесі продовжують транслювати постановки в режимі онлайн. Щоб не пропустити показ улюбленої вистави і отримати порцію мистецького катарсису, стежте за оновленнями на сторінках цих театрів у Фейсбуці. До прикладу, театр Леся Курбаса влаштовує онлайн-трансляції постановок щоп'ятниці. А от на ютуб-каналі театру імені Марії Зеньковецької глядачі можуть переглянути 7 вистав, серед яких «Ромео і Джульєта» в кінці листопаду, «Боярині Лесі Українки», «Два дні, дві ночі» та «Політ над гніздом Зозулі». У формат онлайн-лекцій перейшов Львівський театральний центр «Слово і голос». У межах курсу лекції читатимуть Валерій Більченко, Наталія Половинка та Сергій Ковалевич. Починаючи з 13 квітня, Наталя Половинка матиме 2 онлайн-заходи щодня. Об 11-й лекцію, а о 19-й – духовні наспіви. А вже 15 квітня на вас чекатимуть уроки слова, поетика слова в театрі від Сергія Ковалевича. Початок 20:00. Вийти заміж за буденність. Український гурт «Онейроїд» вразив публіку незвичним кліпом. Солістка втілила яскраві образи української жінки у бранні початку 20-го століття. Її героїня у кліпі на пісню «Забобони» постає як дівчина, речена та заміжня жінка. Усі строї ошатні. Такий одяг берегли для особливих випадків. За сюжетом дівчина виходить заміж за буденність. Яскраве вбрання, бісер та мішура занурює її в полон забобонів та упереджень. Жінки в підкреслено чорному одязі нав'язують суспільні стандарти та підганяють героїню під рамки свого бачення щастя. Ідея кліпу народилася просто під час перегляду експозиції у Полтавському краєзнавчому музеї, зізнались музиканти. Скажи сусіду, хай до обіду, хату не біле, забубоніли. Нагадаю, полтавський рок-гурт «Онейроїд» за 28 років своєї творчої діяльності випустив понад 25 альбомів та концертних програм. Екскурсії музеями світу в умовах карантину. Розробник Мак Гренфол створив тематичний агрегатор 3D-місць на віртуальній карті. Завдяки сайту, розробленому програмістом з Лондона, власники смартфонів, ноутбуків та комп'ютерів зможуть відвідати найбільші музеї світу, не виходячи з власної домівки. Ентузіаст зазначив, що сервіс постійно оновлюється і наповнюється новими точками. Долучитися до наповнення карти може будь-хто, скориставшись кнопкою «Submit Museum».